Кожен експонат музею – частинка історії Міжгірщини. Усі вони розповідають, чим жили та як працювали букороші – люди, які сплавляли річками ліс. Більшість – лише макети, а тому зроблені не в натуральну величину. Та є і такі, що можна було б використати навіть зараз. Це називається ужва. Вона виготовлялася з ліщини в основному. Вирубувалися такі 3-сантиметрові пагони з ліщини. Запарювалися вогні і скручувалися, от, як мотуз робився, як вірьовка. І таким чином шивали. Тоді у давні часи не було ні троса, не було ні металічного провода. Окрім різноманітних предметів побуту та інструментів, побачити тут можна і чимало світлин. Є тут і одяг, у якому букараші сплавляли ліс. Ну а найбільший експонат музею стоїть на дворі. Для того, щоб туристи мали уявлення, яким чином у давнину сплавляли ліс, неподалік музею лісосплаву змайстрували ось такий фрагмент бокора. Щоправда, в натуральну величину він був у 5 разів ширший та у 10 разів довший. У довжину бокор міг досягати 200, а то й 300 метрів, залежно від довжини стовбура самого дерева, з якого був зроблений. Якщо була ялина, то більший бокор, бо ялина легша від яличі набагато, і вона легше на плавуся держить, а ялича важча по своєму об'єму. І вона воді тане, і його легше й робили по розмірах, і по об'єму, і по розмірах менше й робили, щоб його вода могла перед себе нести. В залежності від величини бокора та об'єму деревини, яку сплавляли, визначали і кількість букарашів на ньому. Такі опайчини на кожному спереді на першому штабі, яка йшла. Там були всі опайчини, ззаді були зроблено спеціальні такі пристрій для того, щоб букараші могли одяг там повісити, бо там йшли через ворота, вода вся аж до шиї їм упирала. І там могли повісити, доки до тиса дійшли, і одяг висох від них, ну та й їда б не змокла. Щоб люди пам'ятали про героїчну працю верховинців, колись на річці відкрили музей лісосплаву, існувала тут і гребля. Та потужна повінь наприкінці минулого століття зруйнувала унікальний об'єкт. Буквально якийсь місяць тому тут взялись його відновлювати. На це виділили кошти з державного бюджету. Міністерством екології виділено 15,940 мільйонів коштів для відбудови і реставрації цього об'єкта. Надіємося на те, що дана будівля буде реставрована і відбудована. Ще місяць тому усі експонати зберігались в одному з офісних приміщень НПП «Сеневир». Зараз вони повернулись туди, де були з моменту створення музею лісосплаву. Будівлю музею вже перекрили та попереду відновлення самої греблі. Місцеві кажуть, тих, хто займався важкою справою, сплавом лісу вже не залишилось. Останній букораш помер кілька місяців тому у віці 95 років. Та пам'ять про цих героїчних людей жива й досі.